Сидів я, як ото сидить моя кицька піська, нікого не трогав, і зненацька мій друг і колега із Харкова Влад пропонує ось такі трубні лещата. Роздумував я недовго, тому що давно хотів зробити такого маленького настольного пресика. І пресик цей виявився справжнім пресом, тому що з легкістю справився з товщиною металу 7,5 мм. Чорна пластина вона повинна заходити за блискучу ручку, і справа тепер вона заходить, а зліва вона опирається на завиток.